Артур Карноза буде бити удар. 1-0 Карпати повели. І обидві команди намагаються зараз тішити своїх уболівальників. В цьому матчі поки що більше. Карпати, Костевич, простріл, удар. 2-0 на користь Карпат. Зараз може вийти контратака в Карпат. Ударна позиція була у Кожанової. Біг зараз і в порожні ворота забивати. Худоб'як залишається із м'ячем. Пас на Голодюка, знову Кожанов. Яка пожежа зараз у штрафному майданчику чорноморця. Удар і мисок у грі. От нарешті удар у площину. Пас на Худоб'яка. Худоб'як, якби краще зараз м'яч підрубив, опинявся би на ударній позиції, на позиції гольовій. Голодюк. Знову Кожанов, Страшкевич. Біля нього кілька гравців чорноморця. Вирішив бити Страшкевич. Який гол! Страшкевич знову забиває чорноморцю. І гольовий момент. Вихід сам на сам. Там має бути пенальті. Заміни вичерпалися в чорноморця. Змушений віддати свою воротарську футболку Боровик Слінкін. Пенальті для Карпат. І рахунок 4-0 забиває Муртаз Даушвілі. Найкращі гравці у цьому матчі не змінилися, за вашою думкою. Це Карноза і Калитвинцев. Цифри цього поєдинку на ваших екранах.